нахуй все. Все. Заебалы, бляди, твари, нахуй. Все, короче. Дивимось. У газетах різних республік Радянського Союзу з'являється фотосвяткування першого... Катастрофа Радянського Союзу навіть гірші за Чорнобиль. Дивимося, нахуй. Травня. Дня міжнародної солідарності трудящих. Тоді для радянських людей це було таке ж важливе свято, як для нас Різдво. День трудящихся. Заєбісь. На головній площі Києва зібралося більше ніж 120 тисяч жителів і гостей міста. Тому що в жодній газеті не було вказано, що в цей день краще було залишитися вдома. Адже 5 днями раніше неподалік від Києва в Чорнобилі відбулася аварія на атомній електростанції. І вітер приніс до столиці... Це любі, вообще. Головне, щоб зацікавив. Люби, вообще, пізда, похуй, вообще. Короче, дивимося. Дозу радіації, котра в сотні разів... Якщо має щось кидає, ми глянемо. Або я запишу свою ту... Як його, блокнотик, типу, потім поглянемо, якщо мені це сподобається, взагалі назва. Перевищувала норму. Так, радянська влада згадала в ЗМІ про цю подію за день до святкування. Але лише трьома реченнями на четвертій шпальті під результатами футбольних матчів та шахових турнірів. Видно, голова держави Михайло Горбачов вирішив, що... Ще ніхто не помирав від невеличкого параду. Цього ж принципу дотримувалися інші очільники Радянського Союзу. І ви навіть не здогадуєтеся, скільки ще засекречених катастроф зберігається в архівах. У цьому відео більшість із вас вперше дізнається про те, як правильно дарувати балістичну ракету. Як революційне цунамі ледь не знесло місто з карти світу. І найголовніше, скільки апокаліпсисів... приховав Радянський Союз. Ну-ка, обрізаємо. В Радянському Союзі була традиція робити подарунки народові на день Великої Жовтневої Революції, річницю встановлення радянської влади. На свято відкривалися дитячі садки, школи, лікарні, купувався новий міський транспорт. Але ЗМІ чомусь змовчало про найвибуховіший подарунок, котрий готувався до 43-ї річниці революції. І це... вибух балістичної ракети на Байконурі. Першому і найбільшому у світі космодромі. Річ у тім, що подарунок у вигляді ракети дійсно крутіший за якийсь там новий автобус. Якби до проєктування такого важливого пристрою підійшли з більшою уважністю. Це повинна була бути принципово нова радянська міжконтинентальна ракета М-16. Її хотіли встигнути закінчити... Кому Джина Даст? Джина Даст 3024. Дуже дякую, що ти підписав. Підписалась. Зайди на той, запиши щось, блядь, в чаті. От так. Напиши щось в чаті, скажи щось, блядь, представся, кайфани. Ми тут всі, до речі, представляємося. Ну, типу, мене така хуйня, типу, що, ну, я спілкуюся з людьми на по імені. Не по ніку, а по імені, будь ласка. До свята. Тому через поспіх порушили всі можливі і неможливі правила безпеки. В результаті, під час випробувань, стався передчасний запуск двигуна і вибух ракетного палива. За різними даними, згоріли живцем. Блять, дуже круто, якщо він зараз просто підписався і просто, ну, пішов, типу, геть, не понахуй. Ну, це найкраще. Ну, типу... Та померли згодом від опіків і ран від 92 до 126 людей. Але, вочевидь, тодішнього генсека, Микиту Хрущова, дуже засмутила відсутність обіцяного подарунка. Та й афішувати смерті через недбалість радянських інженерів було не в традиціях Союзу. Тому родичам, чиї близькі померли під час випробування ракети, було заборонено говорити про трагедію. А офіційно цих потерпілих записали як тих, що трагічно загинули в авіаційній катастрофі. В Радянському Союзі любили гратися з небезпечними речами, до кінця не розібравшись з правилами. З ракетами, з атомними станціями. Причому Чорнобиль був не першою радіаційною катастрофою держави. Ви не знали? Ніхто не знав.
В 1975 році була опублікована стаття про те, що 19 років тому на хімкомбінаті «Маяк» у Челябінську 40 відбувся вибух ядерних відходів. Невже радянська влада все ж насмілилася визнати хоча б одну свою катастрофічну помилку? Якби ж то. Це замітка в англійському журналі New Scientist, написана радянським вченим-дисидентом Я не знаю, де він ті, що в загальному шукає, блядь, отут інфу на рахунок того, що, типу, де? Я маю на увазі на рахунок того, що 1957 рік, блядь, радіокатастрофа, блядь, оця катастрофа, блядь, піздець, ну, типу. Тарасом Медведєвим. У Радянському Союзі така публікація точно не пройшла б цензури. Леоніда Брежнєва, очільника держави. На батьківщині... Бля, він любив цілуватися, на. Отак жорстко сосатися. Медведєва, його заяви відкидали. А за жителями Уралу, де відбулася катастрофа, уважно слідкувало КДБ. Людям було заборонено розповідати, що на місцевому хімзаводі вибухнула ємність з радіоактивними відходами, наслідок чого утворилася радіаційна хмара. 23 села ліквідували. Єбать, ну ви розумієте, який, до речі, тут є якась... Ні, він не робить 4К. Ну, дуже красиво, коли взривається от ядерна бомба, оцей йобаний гриб, блять, от дуже красиво, правда? Всі будівлі... Ну, звичайно, типу, не біля нього бути, не хочеться біля нього бути. Зрівняли з землею близько 12 тисяч людей, переселили на нові місця, а їхні майно і худобу спалили. За оцінками спеціалістів, викид радіаційних речовин оцінювався у 20 мільйонів кюрі. Дивилась я ще стете, і попалась мені та з бідонами. Кидай ссылку. Тепер в неї нема цьок? Це як? Для порівняння, викид у Чорнобилі складав 50 мільйонів. Власне, мене. Мільйонів кюрі. Люди, котрі перебували в зоні ураження, отримали серйозне опромінення. Як в неї нема цьок, якщо є цицьки? То, сука, знов пушап! Але ми ніколи не дізнаємося точну кількість жертв аварії. Адже Радянський Союз дуже вміло перекручував цифри про постраждалих під час техногенних катастроф. А як бідонів нема? Надісли мені, я зараз гляну в ТТ. Смерть може прийти зненацька із будь-якої причини, але інформація на надгробках жителів Києва в 1961 році зовсім не відповідає. Що робити, якщо дитина застала батьків під час сексу? Це один з найпопулярніших запитів. Та є бідони, глянь. Застала батьків під час сексу. Це один з найпопулярніших запитів батьків у Google. Привіт. Мене звати Юлія Бурмін. Стандартні, ну, типу. Я авторка і ведуча проєкту «Давай поговоримо про секс». І сьогодні я розкажу, що треба робити. Вона все ще, типу, «Давай поговоримо про секс», типу, каже. Якщо дитина побачила вас у такий пікантків, які уже вони не те це емоції нормального сімейного життя. Нормальні цицьки, блядь, хороші. Відповідала дійсності. Все скажу. Тут правильніше було б написати: помер 13 березня в техногенній катастрофі. Не видно просто. У цей день не витримала дамба, в яку зливалися будівельні відходи протягом майже 10 років. Причиною катастрофи стали серйозні помилки, допущені в проєктуванні. Головним недоглядом стало рішення розмістити дамбу поруч із густо населеною людьми місцевістю. Селевий мені потік подобається канал «Останній капіталіст». Чувак шарить за економіку і розказує детально за економіку держав. Топлювати житлові вулиці. Та, пільцінька, тобі тільки бідони треба. Фу, як такої бути? Фу. Фу, як ти? Да, всім треба.
Коли в мене була дівчина, я любив мацати її цицьоньки просто, типу, просто так, просто. Лежимо разом, просто жмяк-жмяк, все. Ну, типа, оце, знаєте, ну, любі, типа, ці попити мені пиздець подобаються. Потім гляну. Причому ця піщано-глиняна суміш... Мені подобаються ці попити, блядь. Втікаючись, одразу ж застигала і ставала любі твердою, попити, як... Любі попити, чи великі, чи маленькі, похуй. Люди опинялися в пасті, де одразу ж і гинули. Солдати працювали вдень і вночі, щоб розчистити затоплену територію і знайти тіла утопленників. Спочатку копаючи вручну лопатами, потім пригнали техніку. Ковші екскаваторів та ножі бульдозерів рвали на шматки тіла загиблих. Іноді, згідно зі свідченнями очевидців, було чутно передсмертні крики живцем похованих людей. На надгробках жертв катастрофи вказувалися різні дати, а записи у цвинтарних книгах взагалі не... Та ні, блядь, їбать, брестфідінг, нахуй, ну їбать його рот, блядь. Нахуй мені надивитися, як дівчата кормлять грудь. Робили або ж навмисне фальсифікували. Нахуй мені це надо. Лише після здобуття Україною незалежності українці та весь світ дізналися, що того дня під землею було поховано близько 1,5... Ладно, ладно, ви мене... Фу, блядь. Фу, блядь. А, фу, блядь. Тисячі людей. Ця подія вважається другою за масштабами техногенною катастрофою в СРСР після аварії на Чорнобильській АЕС. І це не остання катастрофа, кількість загиблих у якій невідома й до сьогодні. Так виглядають раритетні поштові марки 1951 року, випущені до ювілейної 35-ї річниці тієї жовтневої революції, яку я вже згадував у відео. Але вони недостатньо реалістичні. Скоріше, вони повинні були виглядати ось так. Адже за кілька днів до святкування в Сєвєро-Курильську, радянському місті на березі Тихого океану, відбулося смертоносне цунамі. Недалеко від міста було аж 23 вулкани, 5 з яких діючі. А зовсім поруч – океан з бурхливим рухом тектонічних плит. Але місце для будівництва Сєвєро-Курильське вибирали без проведення вулканологічної чи будь-якої іншої експертизи. Як бачите, принципом «і так згодиться» в Радянському Союзі послуговувалися часто. Тому, коли в Тихому океані почався землетрус... Добре. Навіть якщо можна. Нахуя? У міста просто не було шансів. Нахуя, якщо це всім проти? Спочатку люди в паніці думали, що знову почалася війна, поки не побачили водяний вал величезної висоти, що наступав з моря. А напиши сама, блядь, скопіюй та й глянь нахуй. На острів. Мені не подобається, от такі цицьки мені не подобаються. Що я скажу нахуй? Але з будинків босі, роздягнені і прямували до найближчого узвища. Це були армійські бліндажі, де відбувалися навчання. Вони і стали їхнім прихистком на кілька наступних днів холодного листопада. Коли хвиля пішла, багато людей спустилися вниз, щоб знайти зниклих родичів. Але тут з'явилася нова. 18-метрова хвиля. Вона остаточно зруйнувала все місто та вбила більшу частину населення. А третя хвиля віднесла в море і залишки зруйнованого міста. За офіційними даними, у той день загинуло 2336 людей. Поки в Москві проходив традиційний парад, демонстрації трудящих, військові, котрі трудилися на місці подій, вирішили скористатися стихійним лихом на свою користь. Тому вони напилися розкиданим по місту спиртом, коньяком і шампанським. Ну а що? Свято потрібно відзначити. Пиздец. Без подарунків залишатися не хочеться. Тому вони зайнялися ще й мародерством фактично на кістках загиблих. А в цей час у Москві... Тварство. Це піздец, там хуйня така. З посмішкою махав своїм відданим фанатам на параді.
навіть з урахуванням того, що таку шкоду жителям СРСР заподіяла природна катастрофа. В наслідках все одно винна людська недбалість. Якщо чесно, навіть не дивно, що Радянський Союз розвалився. Адже список причин можна продовжувати. Уявіть, що у вас день народження. Але ніхто не хоче веселитися, танцювати і грати в Уно. Кому таке сподобається? Ось і Сталін подумав так само і вирішив нікому не розповідати на своє 70-ліття про 30 тисяч загиблих під час землетрусу в Таджикистані, щоб не затьмарювати ювілей. А за якими радянськими святами ще можуть стояти страшні катастрофи, про які ми, можливо, не знаємо досі? Випускний Леніна? День боротьби з капіталістами? Пишіть у коментарях. Та все вже, все. Що там ти казав?